не курсуватиме кілька днів. Роботу електротранспорту Дніпра примусово зупинили до 26 січня. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Все через дефіцит потужності в енергосистемі і доведені ліміти енергоспоживання для Дніпропетровщини. Вони забезпечують лише половину потреб регіону. У транспортному відомстві наголосили, міська влада докладає всіх зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями, а також активно співпрацює з приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. Поки на лінію знов не вийдуть тролейбуси та трамваї.